Соломія Чупюк з Чарівного Луцька. 10 років у скаутській організації «Пласт». Є студенткою Української академії лідерства в Миколаєві і обожнює жовтий колір. Девіз «Ми – це не безліч стандартних «я», а безліч всесвітів різних». Матвій Березовський – студент Миколаївського осередку Української академії лідерства «Пласту». Займається розвитком пласту в Миколаєві, працює над розвитком пластівського осередку в нашій області та виховує юнацтво. Гасло по життю – надихайся і надихай. Отже, доброго ранку. Раночку, вітаємо вас зі святом вас. Так, вітаємо. Я вже запитували вже усіх, але це традиційно сьогодні питання. Що ви знайшли під подушкою? Миколайчик, принесь вам ще, що ви себе погодили? Окрім доброго настрою. Конкретно під подушкою я знайшов пакетик Макофі. Та що йому треба, він часто засинає. Ой, у мене було дуже багато солодощів і шкарпеточки, і свічечки. Це дуже добре. Те, що треба. І прям все, що треба, так. Я бачу, що ви вже прокинулись такі позитивні і заряджені, так, енергією. Тим паче, ви студенти Української академії лідерства. Для вас прокидатися зранку – це взагалі не проблема, наскільки я розумію, так? Як взагалі розпочинається ваш ранок? Давайте розповімо для тих, хто не в курсі. Ну, ми прокидаємося в 6.45 кожного ранку, нас будять, бо на 7 ранку потрібно бути на рухинці. От, ми рухаємося переважно до години так 8. Хтось бігає, хтось займається силовими. О, далі по програмі, Матвійко. Потім у нас іде банально сніданок, потім чекін. Чому це банально? Ну, це важливо. Це важливо, це само собою розуміється. Потім є у нас така річ, як чекін. Тобто ми обговорюємо всі новини, які відбулися протягом минулого дня. Проговорюємо план наших дій на сьогодні, скажімо. Далі у нас є блок програми. Така аналітика насправді, така необхідна штука. Так. Мені б такою навчитись. Планування, так я розумію. В нас програма розбита на блоки по півтори години, здається, їх 5. Так. Вона така різноманітна. Це навчальна програма, так? Так. В нас немає конкретних таких завдань, але ці блоки програми. Вони загалом спрямовані на те, щоб нас розвивати всебічно, тобто нам запрошують лекторів, і вони є як національними, так і регіональними, тобто до нас приходять деякі люди з регіону. Вчора була пані, яка розповідала про екологію, що було дуже цікаво. Вперше я дізналася про те, що миколаївські школи єдині і перші на всю країну, в яких в кожній є місця, де сортуєте сміття. Так. До речі, так. Приєдналася ще з минулого року. Так. І це дуже-дуже круто. От, це було цікаво послухати, і загалом ми так розвиваємося в плані і для міста, щоб знати про місто, і ми могли дати щось йому дати. От, і так само розвиваємося всебічно в плані розвитку нацлекторів, які нам викладають психологію, історію, ще щось. От. Так, ми що у вас є такий цікавий захід «Class Talks», правильно? Так. До речі, якщо можна показати наших гостей трошки крупнішим планом, давайте подивимось, вони... Ну, сьогодні при параді. Скаутська форма, так? Це пластунська. Скаутська. Пластунська. Пластунська, так? Це важливо. А до речі, в чому відмінність? Рішив, що пласт – це саме український скаутський рух, так? У вас є дуже багато нашивок на формі. Звідки вони і що вони символізують? І, наскільки я розумію, їх потрібно не просто так нашити, а за щось заслужити, так скажімо? Так, звичайно, що потрібно. Я бачу, що Соломійка більш вимоглива до себе, тому що нашивок в неї більше. Так склалося історично. Я коли навчався в університеті, я навчався на українській філології, то у нас... Звісно, це була ось така от відмазка, коли ми вчили історію української мови. Чому ось тут ця буква, а тут ця? Відмазка на всі 100% спрацьовує, коли ти кажеш, так склалося історично. Але все ж таки, що означають ось ці нашивки, нам цікаво? Насправді, за всі своїх 10 років воно нашивалося, відшивалося. Ось тут нашивається події, на яких ти був. 10 років? Табори, так. Я пластую 10 років. От. Матвійко, ти скільки років? Я написав заяву в пласт, коли мені було 10 років. Тобто, я точно пам'ятаю дату 13 вересня 2011 року, але там своя така... 7 років, я так розумію. Ну так, але по-справжньому пластую я десь 2014 року, бо захопився тим насправді. Тобто спочатку це було просто, хай буде щось таке. Доволі мені був інтерес, я це визнаю, але за тим доволі такий цікавий бекграунд лежить. Я жив тоді в Запоріжжі, там не було пласту, і ми з татом намагалися це робити своїми силами.
Часто в мене не було мотивації, але я завдячую це своєму батькові, бо він дуже тим горів, мене підтримував. І в останній момент, коли він сказав все сину, ну, або ти хочеш, або ти не хочеш, то я вже зрозумів, що я хочу цим займатися. Це класно, коли дитині дозволяють, ну, як дають зробити ось цей вибір, а не так буде так, а не інакше. Це абсолютно нормально. Мені Пласт дуже подобається, я дуже любив Пласт, але... Давайте розкажемо, що таке Пласт і чим ви взагалі займаєтесь, в чому суть організації, скажімо так. Як написано в Вікіпедії, Пласт – це національна скаутська організація України. Так. Але мені подобається визначення український скаутинг. Скаутинг – це молодіжний такий виховний рух, який вже має більш ніж 100 років, був заснований в Британії. З 1911 року він поширюється по всьому світу завдяки такому дядечку Роберту Бейдену Паулу. Потім, незалежно від нього, цю ідеологію перейняли українці, а саме Олександр Тисовський, Петро Франко. Коли це було? Це було 1912 рік. Власне, тоді сталася перша пластова присяга. До того ще були гуртки Петро Франко та Іван Чмола. Тобто це доволі все серйозно і дуже багато часу вже пройшло. Так. Власне, Іван Чмола передбачив те, що відбудеться Перша світова війна. Він зрозумів, що потрібно якось мобілізувати молодь, вишколювати її, навчати її, щоб вона могла стати в лаву українських січових стрільців та захищати Україну. Це так дуже-дуже в загальному. Тобто організація має під собою такий військовий бекграунд, так? Так. Є, можливо, якийсь спеціальний кодекс пластунів? Якщо є, то розкажіть, будь ласка. Пластовий закон та триговні обов'язки пластуна. Бути вірним Богу і Україні – це перше, допомагати іншим, друге – та жити за пластовим законом, слухатись пластового проводу. Є таке. Соломія все підтвердила. Є таке. У мене експерт з пластової теорії. А це ваша форма, наскільки розумію, вона є обов'язковою. Неповна. У нас є ще верхній головний убір. Пілотка така? У нас є старший схожений, беретки називаються. От, є спіднички, шорти в хлопців і дівчат спіднички. Є навіть якщо взимку, то все рівно спіднички та шорти? Так. Клас, мені подобається. Ну, типу, хлопці частіше вдягають штани, а от дівчат часто заставляють ходити взимку теж в спідничках. Але штани також є. Так, є штанята. От, є штуци, ми їх називаємо такі гетри. Вони мають внизу таку, типу, як лямочку. Ось вони. Слухайте, треба, щоб ви якось прийшли до нас і показали нам оці штуці, щоб ми вже запам'ятали, що це воно таке. Сьогодні ми такий тепліший варіант пластунів. Ну, зима все ж таки в нас на дворі. Так, трохи прохолодно стало. От. І власне верх, на якому базується все, що в тебе тут здобув за всю свою пласту життя, так сказати. От тут є вмілості, такі, як знаєте, в американських фільмах. Є оці такі, коли вони отримували за щось свої, оці всякі, вони там вміють вишивати, отримують такі значочки, в них кліпали. Так, розкажи, я бачу, що ти вмієш танцювати, так? Це танці. Ура, я домашня. Малювати, так. Це домашня зарадність, та це любителька мистецтв. А зірочка ось це? Тут астрономія. Ага, це астрономія першого ступеня. І от є ступені, перша медична допомога, перша і друга. Але вони не всі, бо я не всі пришиваю. А я свої просто не пришив. А чому ви не пришиваєте всі? Чи це не обов'язково? Ну, взагалі це не обов'язково, це твій особистий вибір, але... Виглядає круто. Так, мені теж подобається. Так, Матвійко, чому не пришив? Тут же твоє особисте ставлення до акції, чи вона має вона для тебе значення, чи вона створила якийсь вплив на тебе. Це особисто моя думка. Наприклад, оцей от табір «Золота булава», я на ньому не був, але я на нього зголошувався. У 2016 році, навіть пам'ятаю, як я писав заявку. Ну, якби я на ньому був, я обов'язково пришив. Просто я на ньому не був, а от... Це є така штука, яка носиться постійно. Це був табір єдиний, відзначка, з якого відноситься постійно, бо це є вишкільний табір. От, він насправді досить такий прокачує навички. А оці тут, ну, типу, вони носяться 2 роки і відшиваються, це від події. Залежить, оце 16-го року було. Тобто щось змінюється, так? Мені треба її відшити і замінити на нову, бо того, що воно вже відбулося 2 роки тому. А розкажіть, будь ласка, про Пласт в Миколаєві. Чи багато учасників налічують? І взагалі, як давно зародився в Миколаєві цей Пласт? Розповідаєш? Наскільки мені відомо, то Пласт в Миколаєві існував до академії, якщо я не помиляюсь. Так, там такі зачаточки були. Потім, починаючи з 2016 року, студенти починали робити своє пластове життя.
Тобто проводили гуртки, різноманітні акції, той самий Вифлеємський вогонь. Вже весь цей час, період з початку заснування Академії Миколаєві, пластуни, які бувають в кожному році, намагаються зробити тут осередок. Власне, особисто мені в цьому році вдалося вийти на людину, яка відповідальна за це все. Ось. Тому осередок в Миколаєві, наскільки я розумію, невеличкий, так, але все ж таки є. Але з цим така доволі сумна історія, бо вмотивованих дітей повно, але немає дорослих виховників. Угу. Тобто людей, які могли би передавати свої знання. І з цим найбільша проблема, найбільший виклик, як нас. Але все ж таки ви знаходите цих людей, правильно? Це вже трошки інша система. Їм потрібно проходити спеціальні вишколи, КВДЧ, кваліфікаційні вишколи дійсного членства. Тобто, щоб зрозуміти, що таке пласт в загальному. Потім вже написати заяву, поїхати на вишкіл виховників та вишколюватись самому. Ну, власне, зауваження до того, що Пласт – це така організація, одна з тих організацій членства, які не завершується десь 5 років, а триває протягом всього твого життя. І вона є, ну, тобто, діти, які народжуються в пластуні, там, від 5 місяців, вони теж є маленькими пластунятами. Пташатами їх називаємо. Пташатами, клас. От. А далі йдуть новачки, це 6-12 років, з 6 до 12. Це є новаки. Після того йде юнацтво, найкращий період всього, що може бути, оце розквіт, взагалі, чого тебе як особистості, тобі допомагає в цьому пласту розвиватися. От, це є до 18 років. І далі до 25 ти є пластуном. До 35, певно. Так, до 35 ти є старшим пластуном, і після того від 35 ти пластун сеньор. Носиш собі таку коричневу хустиночку, ходиш на всякі акції. А, тобто ще й колір змінюється. Так, завжди змінюється колір. До речі, ще додам, що у новаків, тобто у найменших, скажімо, в них жовта хустина, у юнаків малинова, тобто як в мене. Чому в мене немає якоїсь такої особливої, як Соломії? Це взагалі окрема, дуже цікава, нестандартна історія. У старших пластунів хустина десь приблизно такого кольору, як у вас планшет. А у пластунів сеньорів, як Соломія сказала, вже коричневого кольору. Тобто ось такого. Ну, загалом це все залежить від віку, а моя чого має відмінний колір, бо в юнацтві, якраз я кажу, це такий розквіт і творчості також. Тобто кожен у нас курінь, там іде поділ на дівчат і хлопців, і ми всі складаємося з малесеньких гурточків. Це по 6 людей, вони складаються в курені, які можуть мати декілька гуртків або навіть один. От, і це формує типу станицю. Тобто курені – це або дівочі, або хлопчачі, і в них є своя відмінність – це їхні хустини. І вони мають свою присвяту комусь. Тобто в мене курінь імені Олени Левчинівської. Це є моя як патронеса. Вона є з Волині, і вона була першою жінкою-сенаторкою в Польщі, в польському сейбі. От, і ми так присвячуємось, там є різні курені імені пчілки, і безліч українських діячів, на яких ми, по суті, якось так скеровуємось, щоб від них щось брати. Ну, і одразу, щоб було зрозуміло, звідки ви, хто ви, так? Я з Луцька, це, здається, було сказано в презентації. От, я з Луцька. Там народилась, там жила, переїхала зараз в Миколаїв на навчання. Ну і наостанок, особисто для вас, що дав Пласт? Якийсь, можливо, розвиток чи ідеї якісь просунув у ваше життя? Пласт дав мені людей. Серйозно, це неймовірна сітка комунікації, яка тільки може бути. Ти маєш свою людинку в будь-якому місті України, бо Пласт поширений насправді в кожній області, їх є більше 100 осередків. Навіть в таких невеличких містечках може бути один гурток, але це все одно осередок Пласту. От, і в тебе є дуже багато знайомих, до яких ти можеш такий: «Гей, мені на завтра треба в Львові хост». І він такий, типу, добре, йдемо до мене. Зараз все буде. Так, зараз все буде, або тобі не йдемо до тебе поселити, або тебе заберу до себе. І це дуже-дуже круто, бо люди відкриті, люди діляться ідеями. Зазвичай в пластному середовищі ви обговорюєте якісь нові ідеї, якісь проекти і ще щось. Це дуже схоже на уалівське ком'юніті, насправді. І це дуже-дуже круто. Але ж також є студентами Української академії лідерства. Так. І успішно поєднуєте. Так, що у вас скоро, як від пластунів, так, відбудеться захід 21-го. Так, 21 числа на 17.30 відбудеться дуже крутий захід, який називається Пластокс. Це можливість вже досвідченим пластунам, які отримали, ну, типу, які досягли чогось в своєму житті. Вони приходять і просто спілкуються з молоддю. От, і цього разу спікером буде Михайло Винницький. Він є 15 років тому, він переїхав з Канади сюди, і він зараз розповідає про можливості
в Україні для молоді, для розвитку. Тобто людина з Канади, яка приїжджає і розповідає про можливості в Україні, це насправді дуже круто, бо в нас дуже поширена думка. Я думаю, що у вас дуже багато запитань до нього. Що там, як там і чому повернувся в першу чергу? Ну, насправді, насправді зрозуміло, бо ти дивишся на Україну, і вона насправді і є країною можливостей. Тут реально величезний простір для того, щоб щось створити, а не проживати. Так, от, це не просто не проговувати ось ці можливості. От, тому на 17.30, 21 грудня чекаємо вас у Центральній бібліотеці міста Миколаєва, щоб поспілкуватися з цим прекрасним спікером і зарядитися, можливо, якимись емоціями, можливо, ідеями. Або просто настрій для того, щоб щось таке робити. А вхід у нас безкоштовний? Звичайно. І я так розумію, що вхід для всіх охочих, не тільки для студентів. Не тільки для молоді. Приходьте всі, кому цікаво. Маю ще додати? Хотів просто сказати, що захід з серії Пластокс проводиться не вперше. Тобто це почала моя знайома Іра Шостак. Вона хоче принести ті заходи по всій Україні. Власне, вони вже були в Луцьку, в Одесі. І от відбувається в Миколаєві, оскільки тут Пласт на стадії розвитку. Тому так, це дуже важливо для цього регіону. І це важливо, бо це перша подія на півдні України. Як перший такий поїзд для поширення Пласту на півдні. От. Ну, взагалі, очікуєте, що прийде багато учасників? Сподіваюсь, що так. Звичайно, що так. Точно буде багато. Ми ще над цим працюємо. Прийдемо в ефір. Так. Друзі, дякую, що завітали. Ми бажаємо вам успіхів. Сподіваюсь, ваш захід вдасться. Ви там буде дуже велика кількість народу. Я впевнений у цьому. Так, і головне, ви отримуєте те, що ви хочете. І багато людей, і багато цікавих розповідей, звісно ж, запитань, і, можливо, відповіді на свої запитання. Так. Дуже дякую. Дякую. Так, сподіваюся, що ви знайдете ще подарунки у цей святковий день. Дякую, що завітали.